приїхали. Я борюся за те, щоб у нас була справедливість. Тобто законна, все. Я не підтримую ні одну зараз політичну партію, тому що за 25 років ні одна політична партія не довела нас, як така. То, що я тримаю, це мені дали, як така, ну, так як мене привезли сюди. Да, да, да. То, що мене привезли, я повинен, як така, от... Да. Так що це нічого не означає. Головне означає те, що в мене в голові. Тому я ще хочу сказати, що основне наше завдання, як то кажуть, да, законність. Якщо Саакашвілі надали громадянство України, то вже відняти в нього ніхто не має права, поки він сам не відмовиться. Тому я за законні методи, за конституційність. А це то, що не пускають, це вже йде боротьба партійна. Порошенко чувствує, що да, люди починають вже підніматися, да, починають щось розуміти. Тому я за законні, за конституційні права і за конституційний устрій. Да, це якраз та система координат, яка повинна в наших мозгах поставити крапку. Законність, конституційність, конституційний устрій, створення держави Україна. Дякуємо. Дай Боже нам здоров'я. Хто хоче далі? Гріб, гріб. Гурічість. Я хочу звернутися до президента. Господь Бог, як хоче наказати, то він в першу чергу забирає розум. У вас, видно, в той час він забирає розум. Дайте, щоб сказали ви, що він проїхав. І я лично служив в Грузії, знаю трошки грузинську мову, і скажу: «Комар Джоба! Михаїл Саакашвілі! Здали їм шиї деде страхи Мукетхан!» Героям слава! Йому! Теж хоче сказати слово. Ну, скажімо так, я, оскільки ще з такого наймолодшого покоління, відносно політична людина, і тут, скоріше, як спостережник. І от я бачу те, що, в принципі, частково було і на Майдані. То, що починалося як ідея Європи, потім було дуже багато людей, які були відносно прохолодні до ідеї, але виходили просто проти уряду Януковича. І тут я чув те саме, що так, багато людей підтримують Михайла, того, що, ну, він має досить такий непоганий приклад в Грузії. Але ще більше людей тут приходять просто того, що їх вже набридла діючий режим. І це, мені здається, навіть більш головніше. Того, що, скажімо так, не стільки важливо, з чого починається така лавина громадського обурення, а важливо, чим вона закінчується. Всі ті, хто зневірились щодо 2014 року, мов, ну так, там була революція гідності, вона перемогла і нічого не змінилось, або вона програла. Мені здається, що обидві думки, вони однаково недостовірні. Просто треба розуміти, що не все буває одразу. Макросоціальні історичні події, вони часами бувають в декілька актів. Те, що було на Майдані, це був перший акт. Потім був другий, коли, скажімо так, все найгірше, що накопичено в нашому суспільстві, взяло реванш. Але от зараз я бачу, що, ну, може не сьогодні, але цієї, в принципі, осени, тобто вже тут, скажімо так, рахунок йде на дні. Почнеться вже третій етап, коли вже буде, скажімо так, другий раунд. І при всьому тому, що люди часами не відчувають оптимізму, мені здається, це питанням часу, коли в Україні настане демократія. Того, що треба розуміти, чому не стало демократії після 2014 року. Просто неможливо створювати демократію за умови хаосу, паніки народу. Коли народ боїться, він не думає, він просто шукає десь захисту. І Порошенко, ну, він досить такий хороший маркетолог і піарник. Плюс, маючи під контролем звіт, він просто зміг впевнити людей, які були перелякані, що саме він є така надія. І не треба винити людей за те, що вони собі, будучи перелякані, вибрали таку хитку опору. Але зараз ми вже бачимо, що навіть в 2014 році, коли був повний хаос, коли в принципі не було ніякої
команди в командування в армії, країна виставила. І тому вже люди розуміють, що ці казочки про те, що всі, хто проти влади, вони якось там діють на руку Кремлю, всі розуміють, що це казки. Того, що на руку Кремлю діють ті, хто витрачають ресурси армії не на щось реально потрібне на фронті, а на обшивання нікому не потрібних човнів сталью. І тому я думаю, що люди зрозуміють, і незважаючи на те, що буде на сході, зберуться силами і, ну, скажімо так, режим доживає останні дні, і всі ті тітушки, які ми бачили, це вже просто така остання агонія режиму, тому не сьогодні, так через місяць в країні почнуться зміни. Це те, на що ставлю я. А можна одне питання? А ви скажіть, якщо не пропустять Саакашвілі, ви лишитеся тут чекати разом зі мною? Проблема в тому, що я, в принципі, сюди приїхав на правах авантюри, мені в понеділок здавати диплом в університеті, тому, на жаль, ні, але коли почнуться якісь більш серйозні події, от тоді подивимось. А коли ви хочете більш серйозні? Через пару днів прийдете і тут будете мене шкрябувати, тому що вони мене вб'ють, якщо я буду тут до кінця. Ну, скажемо так, я бачив... А що на Майдані робили? Не вбивали? На Майдані вбивали. А зараз що, ми маємо звідси піти? Якого мила ми сюди прийшли? Дену вибрати, поки він не проїсть. Добре, ось хлопець, він каже, йому навчання важливіше, ніж його країна. Ми будемо чекати, поки він не проїсть. Нехай вийде. Поїзд затримання. Звичайно сказав, ми його замінимо, нехай де диплом получає. Ми його ви знаєте, ви поставили хлопця молодого в глухий кут. Так. Давайте, давайте. Ми не знаємо, який буде план С. План А був Краківець, план Б – ми є тут. План С – може бути аеропорт Борисполі або ще що-небудь. Тобто давайте не ставити собі якусь таку програму максимум, а діяти по ситуації. Я вам ще одне можу сказати. Вони провокації зробили мені, одне, що він поїде через Краківець, а тепер поїде через мостичка другого. Він може поїхати через Шегиню. Він вільна людина і може все, що він вважає. Він має паспорт України, він може їхати. Але він може паспорт любої держави мати. Але що вони зробили провокації, на то вони можуть. Нема права, щоб не пустили. Такого нема права. Він вийде сам з поїзда, скажемо. Інформація достовірна, Михайло знаходиться в поїзді Інтерсіті, так що нам треба бути тут. Що буде далі? Тобто є надія, що він сюди приїде, так? Надія завжди є. Але хтось говорить, що його зупинили там десь на кордоні. Та на польській границі можна пройти контроль? Я знаю одне, якщо ми розійдемося, то не буде перемоги. Повинна влада знати наш рішучий настрій, стояти до кінця, поки вони його не пропустять. Тому що наша влада, вона забагато на себе взяла повноважень. Особисто я і багато людей були на Майдані. Я боролася за те, щоб влада була в людей. І я хочу сьогодні цю владу, щоб ми всі разом вибороли. Досить нам вже, як у ті собачки, не знаю, як нас назвати, з протягнутою рукою ходити у цієї влади. От чесно кажу, 2 роки займаємося проєктом. Ви почули про нас? Ніхто не чув, вірю. Тому що ми не можемо ні на телебачення прорватися, ні офісу для організації випросити. На підсвітку фонтану в них 2 мільйони є, а коли ми кажемо, дайте нам, будь ласка, допоможіть нам зняти приміщення, бо в нас проект, який може знищити інформаційного ворога, і тим самим можна війну пришвидшити повернення миру, в нас нема грошей, в нас нема... Ну, розумієте, скільки можна ще цей цирк терпіти? Давайте будемо до кінця. От це моя пропозиція. Давайте кинемо. От хлопець каже, в нього навчання. Можна пожертвувати навчання. Кінець це його переїзд через кордон. Це буде кінець. Давайте будемо розуміти, що є в принципі 2 типи суспільства. Є режимні, це наш улюблений сусід, а є, скажімо так, демократичні, коли кожний сам вирішує, що йому робити. Це таке, що, ну, це я нікого не звинувачу, просто що, ну, це є в нас в ментальності, це люди самі не розуміють. Щось від когось вимагати, це того, що там хтось комусь винний. Це, в принципі, ну, суть такого постсавка. Тобто просто треба розуміти, що хтось скільки може, хтось скільки допомагає. І треба... Де навчаєте? В Польщі. Тому не на Україні. Що?
того, що... Дайте сказати. Того, що патріотизм – це не те, що моя країна найкраща тільки того, що я в неї народився. Патріотизм – це бажання зробити країну найкращу, а для цього треба бути реалістом. І треба бути реально оцінювати і систему освіти, і всі реалії. Почекайте, оцей хлопець тільки що сказав дуже цікаву річ. Він сказав: демократично, ми не повинні один одного заставляти. Ти так, типа, в мій город камінь кинув. Що, типа, я когось заставляю, так? Дивіться, що ця людина каже: демократично. Я хочу постою день, хочу поїду собі на навчання. Але в людини біда. Скажіть, будь ласка, от в мене питання, як ви думаєте, чи є ризик Міхаїла Саакашвілі позбавитися його життя? От скажіть чесно, якщо б ви сказали немає? Ви хочете сказати, що ніхто його не може вбити за те, що він робить? Правильно, а якщо він сказав самим головним, хто там олігархи, самі главні, він сказав: ви вкрали, ви бандити. Вони ж його хочуть вбити зараз. Як ні? Ризик для кожного. Кожного із нас. Вас точно, в нас нема ризику. Ми трусливі, ми дуже трусливі люди. Чому Михайло Саакашвілі зміг сказати правду в лице Порошенкові, Авакові, що ти крадій, а ми, коротше, такі всі. Ви кажіть за себе, а не за всі. Я кажу за себе. Коли я почала діяти щось для України, на мене почались переслідування. Кажу за себе. Ви хочете сказати, на нього нема переслідування? Добрий день, я приїхав з Київської області також підтримати Михайла. Чув багато позицій. Ви знаєте, хотів би звернути увагу всіх, навіть не на той фактор, пускають Михайла чи не пускають. Кожен, хто зібрався тут, повинен розуміти, сьогодні влада перекреслила для кожного з нас, хто тут зібрався, Конституцію. Закон прямої дії. Стаття 25. Як би там вони не робили, логічно чи нелогічно, гарантує кожному громадянину те, що він не може бути позбавленим громадянства та бути виданим іншій державі. Те, що на його вимогу, якщо він хоче змінити громадянство, він також повинен бути почутий. Стаття 44 так же само гарантує всім нам свободу на страйк. Те, що сьогодні перекреслили автобуси з тітушками. От за Конституцію влада відповіла Михайлом, а за право на страйк відповіла тітушками. А тепер ви просто самі подумайте. Ви кожен тут відстоїте завтрашній день, завтрашній, і не тільки ваший, день своїх дітей, онуків, які ще не виросли, можливо, вони в когось ще й не народили. І так само країна, в таких процесах народжується країна, і цілком правильно буду згідний. Я також є учасником Майдану. Ви знаєте, це було явище, яке просто формує націю. В таких процесах нація себе ідентифікує. Якщо ми будемо всі заодне, ми зможемо сказати владі і поставити чіткі вимоги, щоб вона нас почула, значить ми цю перемогу отримаємо. Якщо ми цього не зможемо, ну значить Янукович 2 ще мінімум на 2 роки. А чи за 2 роки залишиться взагалі держава? Ви подивіться, режим повністю... Ну, навіть в голові не вкладається, повністю все йде за наказом Путіна. І тут навіть немає сумнівів. Солдатам забороняють стріляти, вони гатять, вони сидять. Ви подивіться, як сьогодні вихолощена міліція, яке в них обмундирування, як сидять солдати на фронті, хто їх годує, волонтери в своїй основі. Подивіться, 800 справ відкритих на атовців, які пішли першими захищати цю країну в перші дні в Добробати. Їх ніхто не звав. Не пішов ні Порошенко, не побіг ні Яценюк. Ніхто не побіг. А люди пішли з Майдану прямо туди.
І оці всі цінності, які здобувають для нас, і це є державність, ми повинні, вони борються там, ми повинні боротися за них тут, бо коли вони вернуться додому і спитають нас, а що ж ви тут робили? А ми їм навіть відповісти нічого не зможемо, бо ми не робили нічого. І це право кожного. Діло тут, ну, хлопчина відповідав, це, звісно, щиро, думка суб'єктивна, ну, можливо, в людини така ситуація. Ну, я стою рядом з вами, ось бачите, і чекаю. Лишаюсь, да, лишаюсь, я лишаюсь тут. Просто ще раз нагадаю, люди, Михайло Саакашвілі чудовий менеджер, це дуже потужний інтелектуал, це людина, яка дуже цінована і поважна за кордоном. Ви зрозумійте, це надія на майбутнє, це ті ж самі інвестиції в країну. Це шанс для кожного з нас. Для кожного. Це не агітація, це просто... Я приїхав своєю думкою. Я не агітую вас, ви можете розвернутися і піти. Тут є новини, хочуть озвучити. Товариство, новини по ходу не ахті, тому що тільки що сайт Correspondent.net дав таку інформацію, що весь потяг, персонал, тобто машиністів і провідників і так далі, висаджують. Всім об'явили, що хто хоче доїхати до Львову чи, ну, на територію України, дають автобуси, і всі звідти виходять, поки що цивільні громадяни виходять, працівники виходять, і всі туди сідають в автобуси. Поки що наші всі залишаються, тобто Саакашвілі з нардепами залишаються в потязі. Потяг стоїть на території Польщі. Так що позитиву дуже мало в цьому всьому. Позитиву дуже мало. До речі, я не знаю, як тебе звуть, але мені не цікава твоя думка, чесно. Якщо ти при першій можливості ти кажеш, я кину і я піду вчитися, то йди вчися зразу. Якщо ти не прийшов сюди стояти до кінця, то йди вже додому і їдь вчися. Я маю право говорити. Так, тому що я кинула, я ради того, щоб іти на Майдан, щоб ми жили в моїй країні, я кинула, я лишила дітей. Вони мене зараз чуть не зриклися через те, що мене влада почала переслідувати. Чому ця дитина сюди прийшла і не готова бути до кінця? Чому? У мене проект такий, якщо ми зібралися до кінця, ми не даємо заднього. Жіночку, будь ласка, прочитайте, що тут написано. Я тут. З якої партії? Спільна справа. Ви навіть не знаєте, що це є з Майдану листівка, всі пам'ятаєте. Я знаю, що це з Майдану. Але ж ви навіть не можете прочитати зараз. Всі зараз сказали, ми тут не за гроші, жіночку. Я не говорю, що ми за гроші, я не говорю. Не треба її оцінювати. Я питаюся, чи ви звідси підете, якщо вам скажуть, що ми його не пускаємо. Так, підемо. Я вибачаюсь. Трошки дайте увагу не туди, куди треба зараз звернути. Тільки що була дуже важлива інформація. І ту інформацію треба правильно зрозуміти і правильно оцінити. І зробити певні дії для цього. Якщо ми будемо тут якісь виясняти відносини, це, знаєте, не зробить нікому цього ніякого хорошого. О, нехай говорить. Йому брати труп. Ви ж сказали, всі можуть виступити. Він каже, що ми виясняємо відносини. Саме так відбувається. Ми виясняємо? Да, виснюємо. Що саме ми виснюємо? Відносини, ви примушуєте людей. Ми виснюємо, чи ми тут до кінця, чи ми тут будемо до кінця. На якого кінця? Кінець для мене. А у мене кінець, коли приймуть Конституцію України на референдум. І коли визнають державу Україну. Почекайте, яку я роблю провокацію? Та не деріться. Для чого? Скажіть, для чого ви сюди прийшли? Я хочу знати, для чого ви сюди прийшли. Скажіть. Уже було не так. Нехай свій мужчина скаже, для чого він сюди прийшов. Оце. Дайте мікрофон, друзі. Я не так? Ні. Не забирай. Це її мікрофон, яка вона була. Все, прощайте. Це її мікрофон, яка вона була. Так?
Саме так працює Порошенко. Як ви працюєте, так працює Порошенко. Або так, або ні. Ти що не так, що я не ви Порошенко, що я провокатор? Так. Я тебе саме те сказав. Що ви говорили про демократію? Люди повернуть сніг. Ви ж вже об'явили, що кожен має право виграти. Люди! Ви не створюєте тут свою публіку. Ви знаєте, що вона не хоче мене чути. Питання в тому, чи хтось хоче почути мою думку з вас? Давайте так, а в коротку. Добре. Влада не боїться тих, хто сидить і чекає. Влада буде... Я приїхала сюди, щоб допомогти пану Михайлу Саакашвілі перетнути кордон. Тому що він має право бути в Україні. Він є громадянин України. Від любого мера, від любого генерала, ніхто нам не допоможе, якщо ми самі не зрозуміємо. Ребята, оставте його. Має право переймати, надати свою думку. А ви чогось не несте мікрофон? Можна людина хоче... Я хочу запитати вас, на чого ви сюди приїхали? Я приїхала. Добре, значить, ми з вами в одному кореті. Я теж приїхала тут. Питання, хто має перепуск до Європи? Візи, карти побуту, все інше. Можете відняти руки? Хто має карти побуту і все інше? Слухайте, правильно каже, що всі підтримують нас карти незалежності. Кажемо так, народу не багато, але там його буде ще більше. Всі, хто має можливість... Всі, хто має можливість їхати до Європи, організується і їде до Європи. Там знаходимо всіх, хто зараз там чекає на поїзді, забираємо їх, їдемо, нас тут чекають більшість, яка не може перетнути. Ми з тими, кого зараз садили з поїзда, приїжджаємо сюди. Чекати не треба, влада не боїться тих, хто чекає, влада боїться тих, хто діє. Тому, хто за те, щоб їхати до Польщі зараз? У кого є документи, ребята, він все пролікав. А ті, кого не мають документи, чекають нас. Ми їдемо на велике, яка буде. Чому не